Дякую вам! Добре, що ви перед нашим виступом, можливо, заспівали пісню «Ні, я не ту кохав». Бо сьогодні ми не співати не будемо. Сьогодні налаштовані трошки на іншу програму, якщо ви не проти. Поп-музика у нас на сусідній сцені. Тут більш-менш рок, трошки хіп-хопу і трошки ще якоїсь мені не зрозуміло, як її називати. Група «Тартак» сьогодні спеціально для вас. Ну, давайте присядемо. Ну, зробимо гарно, ну. Ну, ще трошки.